Канікули, батьки на роботі, гулянки, алкоголь. Саме на ньому для багатьох молодих людей ланцюг замикається. Лето – это время, когда дети предназначены сами себе, и вот эта вот скука приводит волей-неволей детей к тому, чтобы что-то попробовать, скажем, какую-то траву или бутылочку пива и так далее, и так далее. Все это сопровождается, естественно, каким-то хорошим настроением, все это классно, все это замечательно, все это безнаказанно. И за этим нет страха. Вот лето – это такой период, когда дети начинают употреблять какие-то вещества, изменяющие состояние сознания. Это факт. Меня зовут Никита, мне 16, я увлекаюсь спортом. Меня зовут Юра, мне 16, я люблю футбол. Меня зовут Женя, я увлекаюсь футболом и занимаюсь музыкой. Меня зовут Тимофей, я тоже занимаюсь музыкой и люблю все подвижные виды спорта. Ці школярі – майбутні нації, учасники журналістського експерименту. Своєрідного виклику громадській думці, владі та правоохоронцям. Усе, що діти сьогодні роблять на камеру, то з дозволу батьків і з мовчазної байдужості відповідних служб. Попри недавні зміни у законодавстві, пити загальнодоступно. Полудень, набережна. На 100 метрів дві торгові точки з холодненьким пивком. Учасники експерименту, 16-річні Юрко і Микита, проходять перше коло на шляху до алкогольного пекла. Пробують купити заборонений напій. Можна пан купила? Саме зараз непевна продавчиня мала б відмовити хлопцям. Але очі бояться, а руки роблять. За 9 гривень 50 копійок, ледь не подвійну вартість банки, хлопцям віддають холодненьке. Аліна Щербина, Олександр Лянкевич, деталі.